Оксані Продан. Будь ласка, пані Оксана. З місця, будь ласка. Шановні колеги, я в першу чергу хочу подякувати авторам, які внесли цей законопроект, тому що він насправді, можливо, навіть вперше за цю каденцію є комплексний, який дійсно спрямований на боротьбу з монополістами. З монополістами в абсолютно всіх сферах. І в землеустрої, і в газо, і в електропостачаннях. Це те, насправді, про що кричать і бізнесмени, і підприємці, і просто громадяни, які сьогодні намагаються щось побудувати або щось створити в цій країні. Тому перше, велике дякую за те, що цей законопроект є. Разом з тим, я прошу зараз звернути увагу і співавторів, і всіх колег про те, щоб ми дуже серйозно підійшли до підготовки цього законопроекту до другого читання. Чому я сформулюю, чому для мене це є дуже важливо? Частина, наприклад, я хочу зараз просити авторів підтримати вилучення статті 28 закону про місцеве самоврядування, яка передбачає покладення на органи місцевого самоврядування обов'язку відшкодовувати замовникам ті чи інші витрати. Органи місцевого самоврядування в разі, якщо побудовані замовниками мережі будуть передані конкретним юридичним особам, суб'єктам підприємницької діяльності. Це перша частина. Я прошу, щоб ми цю статтю вилучили з першого читання, 28 статтю закону про місцеве самоврядування. Далі, я вважаю, що ми до другого читання повинні максимально збільшити повноваження антимонопольного комітету. Тому що так, ми вводимо декілька повноважень, декілька додаткових можливостей контролю за монополістами. Але я впевнена в тому, що нові додаткові важелі впливу на монополістів є, і ми повинні їх прописати в цьому законопроекті. Це наступне. Далі, я би хотіла, щоб ми досить сильно і акуратно проаналізували і доповнили законопроект приєднанням до різних мереж. Наприклад, в законопроекті про електромережі ми говоримо про стандартне і нестандартне підключення, які, як на мене, є дещо по-різному оплачуються. Стандартне підключення, воно має бути автоматичним і воно має бути окремо, ну, автоматично робитися, а не додатково оплачуватись. І ще, що дуже важливо при підготовці законопроекту, ми повинні спрямувати зараз всі свої зусилля для того, щоб не збільшував цей закон майбутній тарифу. Ми повинні пам'ятати, що все, що ми кладемо на монополіста, якщо ми це не закладемо уже в існуючі сьогодні для них витрати, це збільшить тариф. Від цього ми повинні обов'язково піти до другого читання. І знову ж таки, прошу вилучити 28 статтю закону про місцеве самоврядування. Дякую.